Все, иди. Так, так. Я тоже вас люблю. Так тренуються учасники спортивно-патріотичної гри «Гурби Антонівці». Змагання організовує молодіжний націоналістичний конгрес. Хлопці та дівчата намагаються зірвати з руки суперника пов'язку, розповідає учасник організації Назар Свитак. З допомогою боротьби, не наносячи прямих ударів якихось больових, цього всього не можна. Можна працювати в таких малих групах, як зараз, 3 на 3, можуть бути більші групи, де вже там 10 на 10, де 20 на 20. Основне – це взяти пов'язку, отримати за суперника бал. Голова Тернопільського осередку молодіжного націоналістичного конгресу Оксана Семенець розповідає, цьогоріч гру «Гурби Антонівці» організовують вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ця гра вона допомагає молоді навчитися якихось практичних речей, як і бути на природі, в лісі, в екстремальних умовах, як і працювати в команді. А також це плекає таке певне українське середовище. До нас зголошується молодь з різних куточків України, і згодом вони будуть поділені на два курені, вовки і леви. Щоб перемогти, потрібно здобути чим більшу кількість балів. Бали здобуваються двома методами. Перший – це якщо відібрати життя, тобто зірвати пов'язку з гравця-суперника. Інший варіант – це є знайти прапор суперників, який захований десь в лісі. Ліс площею 20 квадратних кілометрів, тому це питання і це завдання є доволі складним. Як повідомила Оксана Семенець, цьогоріч теренова гра «Гурби Антонівці» відбудеться з 9 по 12 травня на межі Тернопільської і Рівненської областей поблизу села Антонівці і урочища Гурби. Вона присвячена всім учасникам теренової гри, які загинули під час російсько-української війни. Зокрема, попередньому голові Тернопільського осередку молодіжного націоналістичного конгресу Василю Якову Капустинському. Вперше гру «Гурби Антонівці» провели у 2003 році.